Вони вивчають різновиди семітської мови та читають Біблію в оригіналі. Як писати мовою Таргума, як прочитати листи з Дніпура та історію пророка Сулеймана. Це та інше вивчають на 3-й міжнародній літній школі з гебраїстики та семітської філології з 16 липня у Національному університеті Острозька академія. Мета проєкту, власне, долучити до вивчення семітських мов, зокрема, переважно давніх семітських мов, фахівців різних галузей. Це люди, які займаються історією, філософією, філологією. Мета у них, мотивація різна. Нам головне, щоб зробити ці знання доступними. Цьогоріч 16 викладачів з України, США, Німеччини, Єрусалиму, Туреччини та Росії навчають близько 60 студентів з України, Білорусі, Польщі, Італії та Росії. Олександр Іванюта вперше приїхав на школу з гебраїстики та семітської філології. Про вивчення мов розповідає. Семітська мова, вона дуже сильно відрізняється від індоєвропейських. Якщо людина з цим вперше стикається, то це дуже важко. Але можливо. Основний акцент – це на самостійну роботу, де вона набагато більше часу займає. Для того, щоб зробити її, треба порядка 8-10 годин витратити для того, щоб прийти підготовленим до наступного уроку. Серед учасників є і ті, що 3 роки поспіль реєструються на школу та поглиблюють свої знання з гебраїстики та семітської філології. Я тут 3-й раз. Це просто хобі для мене. Єврейська мова. Я завжди хотів так читати Біблію в оригіналі, так зараз маю можливість. Літня школа триватиме в Острозькій академії до 5 серпня. Леся Касьяненко, Олександр Бондар. Новини Острозької академії.